свою пісню «On Your Way» у півфіналі нацвідбору до дитячого Євробачення виконує Поліанна Рижак. Обов'язкова вимога до кожної пісні – 40% тексту українською, решта – англійською. І авторство належить виконавцеві. Пісня моя є про те, що у кожного є свій шлях, якби, що кожен має класно проживати день і насолоджуватися кожною хвилиною і, ну, якби використовувати кожну можливість, що в кожного шлях буде різний і дуже крутий. За перемогу у півфіналі змагався 31 виконавець. У фінал потрапили лише 10. Восьмеро з них – кияни, ще один дует із Івано-Франківська та Поліанна Рижак із Хмельницького. Їй 14 і співом займається майже усе своє життя. Мій брат взагалі, він займався вокалом теж професійно, і він мав виступати в дуеті з дівчинкою, але та дівчинка захворіла, і просто я сказала мамі, що я можу заспівати. Відтоді з піснею і не розлучається, крім того, грає на фортепіано та скрипці, увесь час присвячує музиці. Нині ж активно готується до фіналу останнього етапу національного відбору до дитячого Євробачення 2017. Його транслюватиме телеканал UA1. 25 серпня, це зовсім скоро, буде йти прямий ефір, і я прошу всіх глядачів голосувати за мене і підтримати мене. Тож, хто поїде до Тбілісі 26 листопада представляти Україну, визначатимете саме ви. Та Поліанна Рижак чекає на вашу підтримку. Наталка Бахамент, новини телеканал ТВ7+.